Ультиматум від президента. Петро Порошенко закликав депутатів зареєструвати у Раді законопроект про створення антикорупційного суду. Якщо вони цього не зроблять до початку наступного тижня, президент внесе власний проект, написав глава держави у Фейсбуці. І додав, що старий законопроект про антикорупційні суди з порядку денного треба виключити, як це рекомендувала Венеційська комісія.